Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я, але сьогодні знову про майбутнє покоління. Зокрема, про вакцинацію і захист вагітних жінок в цей досить таки делікатний період. Як все-таки зберегти здоров'я і мами, і малюка, сьогодні мені розповість Ольга Тригуб, акушер-гінеколог Волинського обласного перинатального центру. Вітаю вас. Вітаю. Радий вас бачити і сподіваюся, що зможемо повністю розкрити питання вакцинації вагітних, тому що мені здається, що більшість жінок, які все ж таки планують вагітність або вже завагітніли, вони бояться питання вакцинації. Чи це справді так? Ну, повинен сказати, що питання вакцинації бояться не тільки вагітні жінки, а й чоловіки. А питання вакцинації бояться чомусь дуже багато в суспільстві. Mm. Ну, звичайно, це проблема колосальна для держави, і вона не тільки в нашій країні, не тільки в Україні, а це проблема світу. Тому у світі, припустимо, є концепція щодо вакцинації, концепція щодо обов'язкової вакцинації. Вона є затверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І це є питання, ну, якби, медичного забезпечення. Ні, це виходить, вакцинацію ми робимо для того, щоб зробити профілактику інфекційних захворювань. От. І, кажу, її бояться не тільки вагітні, а загалом суспільство. Ось, від інфекцій найголовніше, чому ми маємо робити вакцинацію, аби від них захиститися, які можуть загрожувати вагітності? Що може бути небезпекою, якщо жінка не отримала вчасно якісь вакцинації? Ну, дивіться, взагалі, я б хотіла почати з того, що вагітність і пологи – це не хвороба. От. І тому інфекцій корисних немає ні для кого, ні для вагітних, ні для дітей, ні для людей похилого віку. Всі інфекції, вони спричиняють захворювання. Тому єдине, що для вагітних, вагітні – це йдуть люди з групи підвищеного ризику інфікування. Для вагітних є певні інфекції, які є навіть показом до переривання вагітності. Тобто, якщо ми беремо краснуху, якщо пацієнтка перенесла краснуху в першому триместрі вагітності, це є показом до переривання вагітності, через те, що там дуже високий ризик вроджених вад розвитку плода. В залежності, якщо брати в контексті вагітних, то має значення, коли вагітна перехворіла, в якому триместрі вагітності. Тобто, якщо це перший триместр вагітності, то ризик того, що в неї можуть бути вроджені вади розвитку плода, в неї може бути затримка внутріутробного росту плода, в неї може бути завмерла вагітність, у неї може бути передчасні пологи досить високий. Якщо це інфікування пройшло в другому-третьому триместрі, там так само вже в залежності від захворювання можуть більш бути ускладнення як для самої вагітної, от, так, і для плода, але там вже йде порушення більше матково-плацентарного кровообігу через те, що плацента – це такий орган, який є тільки під час вагітності і тільки у вагітної жінки. І він функціонує, його функція – захистити плід. І якщо мама переносить важку форму будь-якого захворювання, то іноді ми маємо порушення матково-плацентарного кровообігу, іноді ми маємо замерлі вагітності, тобто внутріутробне... І це все через краснуху, загибель плоду. Я правильно розумію. Це люба інфекція може привести до цього. Я говорю про краснуху тільки в тому контексті, що вона є показом до переривання вагітності. А люба інфекція, тобто, чи це банальний грип, чи це ковід, чи це... Тобто і кір, і паротит, це так само може бути небезпекою. Звичайно, так. Якщо говорити про краснуху, давайте зупинимося тоді детальніше. Якщо жінка не мала вакцинації до вагітності, чи можна її зробити під час вже, аби от захиститися? Ну, взагалі, якби теоретично, можна. Ідеальний варіант – це коли жінка планує вагітність. Якщо, ну, ще тут питання так само, пропустимо, як цю жінку, її батьки вакцинували. Якщо вони чітко дотрималися всіх рекомендацій календаря щеплень,
то зазвичай у цих жінок є позитивні титри імуноглобулінів G до краснухи. І вони, якщо наступила вагітність, тобто не планована, і вони не обстежувалися, то вони не потребують вакцинації. Гаразд. А якщо вакцинації все ж таки в дитинстві не було, і жінка планує вагітність, то чи можете ви рекомендувати зробити цю вакцину додатково от перед? Однозначно так, якщо це планована вагітність. Навіть якщо жінка отримала всі дози вакцин, то рекомендовано здати аналіз крові на імуноглобуліни G до краснухи. Uh-huh. І в залежності від їхнього титру, тоді або рекомендуємо вакцинацію, але після вакцинації тоді 3 місяці пацієнтка має утримуватися від вагітності. А тоді вже собі планувати вагітність. Іноді бувають такі випадки, дуже рідко, але іноді бувають випадки, коли вагітна, не знала, що вона вагітна, і вакцинувалася проти краснухи. Угу. Це не є протипоказом до виношування вагітності. Зрозуміло. І з кором і паротитом теж так само? Практично, чи в принципі, так само, тобто, якщо жінка планує вагітність, то може обстежитись, отримати її імунний статус, які вона має антитіла до певних інфекцій. Угу. Але все ж, під час вагітності, я наскільки розумію, не всі вакцини підходять. Тобто є ті, які можна використовувати, вводити в організм, а є ті, що не можна. Розумієте, в Україні є закон, наказ Міністерства охорони здоров'я, який зареєстрований в Міністерстві юстиції. Він називається «Щодо вакцинації». Я чітко не буду обманювати, бо чітко не пам'ятаю, як назва. Але закон щодо вакцинації. Він, по-перше, хотів би сказати, що його виконання підлягають всі, незалежно від форми власності установи. Тобто, чи це приватна, чи це державна медична установа, чи це навіть спеціалісти, які мають ФОПів відкриті. Тобто, незалежно від спеціальності, вони мають дотримуватися цього закону. Там чітко прописані всі календарі, все це. Так все ж, я наскільки розумію, є жива вакцина і нежива вакцина. Ось про це питання. Чи яку можна колоти, а яку не можна? Тобто і в цьому ж законі є прописано абсолютні протипокази до вакцинації. Туди входять, по-перше, це алергічна реакція на першу дозу вакцини. Друге питання – це вагітним не дозволено вводити живі вакцини. Людям, які мають знижений імунний статус, імуносупресію, не вводяться так само живі вакцини. Uh-huh. І протипоказом абсолютно це є гостре захворювання з підвищеною температурою вище 38 градусів. Але це є показом тільки для відтермінування рутинного щеплення. Uh-huh. Зрозуміло. Ще питання вакцинації від грипу. Його теж часто люди практикують щороку перед зимовим періодом. Чи можна так само ось вагітним його робити? Однозначно так. Угу. Але теж, знову ж таки, не живою вакциною. Звичайно. Тобто єдине, що єдиною такою умовою це має бути не жива вакцина. А те, що робити його обов'язково потрібно, це так, через те, що вакцини, коли ми вводимо вакцину, коли я пацієнтів часом питаюся відносно вакцинації, і вони мені відповідають, вакцинована і перехворіла, то я тоді задумуюсь, людина, мабуть, не зовсім чітко розуміє, який принцип вакцинації. Вакцинація, вона робиться для того, щоб ми організм ознайомили з цією чи вірусом, чи бактерією. І в організмі тоді виробляються антитіла, в організмі тоді є імунна пам'ять. Угу. І коли в подальшому в житті ця людина зустрічається з цією інфекцією, то організм не починає шукати, а що це таке, це воно мені потрібно, чи це з ним потрібно боротися. А він відразу включається ця імунна пам'ять, і організм відразу починає боротися з цим. І люди, які вакциновані, вони можуть захворіти. Але вони це захворювання переносять в значно легшій формі.
в них ускладнень значно менше. Вони загалом практично не потребують стаціонарного лікування, якоїсь додаткової дуже допомоги. Що стосовно вакцинації відносно грипу, вагітним рекомендована вакцинація, особливо в такий сезонний період. Ну, і це осінній. Саме дуже добре, що ви підняли цю тему саме в цей період, коли ми ще встигаємо. Тобто вакцинацію проти грипу потрібно робити хоча б за 2-3 тижні до епідемії або до підвищення ризику захворюваності. І це який період в Україні? Жовтень, напевно. Там може бути по регіонах по-різному, тобто всі регіони вони мають і під контроль, і під оцінку. І, але приблизно зазвичай жовтень. Може бути кінець вересня, жовтень місяць. Ага. От. Тому, якщо ви в квітні хотіли, то вони ще встигають. Бажано, виходить, бо за кількість антитіл збільшується тижнів через два після вакцинації. Тобто має ще організм якось відреагувати на вакцину. Ну, звичайно, звичайно. Ще важливо... І виходить, що це, коли ми вакцинуємо проти грипу вигідно, то ми отримуємо однієї вакцини, такої сезони вистачає на цей сезон. Найкращий варіант для вакцинації вагітних від грипу – це термін вагітності десь тако 21-32 тиждень. Коли ми забезпечуємо безпеку для вагітної, і так само, виходить, ми забезпечуємо плід, бо він ж після народження ми робимо дитині в перші дні тільки дві вакцини – це БЦЖ і гепатит Б. А інші, вся інша вакцинація, вона проходить уже через 2 місяці. Після народження. Але в той період, поки дитинка ще геть малесенька, до дитинки йдуть всі, бо ж радість і зі сторони мами, і зі сім'ї тата, і всі бабусі, дідусі, всі родичі мають прийти подивитися на ту дитину. І вони не розуміють того, що вони приходять, вони приносять дитині повний спектр вірусів і бактерій. Тобто, я так розумію, що якщо жінка зробила під час вагітності традиційне сезонне щеплення від грипу, то вже під час народження буде захищена і дитина. Так. На який період цей захист може тривати? Дані є це про те, що до 6 місяців цей захист триває для дитини. Це навіть дуже важливо, мені здається. Я про що говорю, що от цей період, коли... Ви ще згадували про вакцинацію від коронавірусу і казали, що от вакцинувалася і захворіла, ну, але, звісно, це буде в легшій формі. Якщо все ж таки людина досі ще не вакцинована від коронавірусу і планує вагітність або вже, можливо, завагітніла, чи загрожує сама ця хвороба COVID-19 для плоду? А не лише і для жінки. Однозначно так. Яким чином? На жаль, я в своєму професійному житті бачила такі неприємні наслідки, що для мами, що для плода. Тобто це навіть може бути внутріутробна загибель плоду для плода. Через коронавірус. Якщо мама перенесла коронавірус. Так. Під час вагітності. Так. Тому однозначно має бути вакцинація. Єдине, що для вагітних на сьогодні пріоритетною вакциною є Pfizer або Moderna, і там має бути інтервал через 28 днів. Ага. Навіть якщо такі варіанти є, от в мене є пацієнти, які вже понароджували діток, які першу вакцину зробили до вагітності, і так вийшло, що вона завагітніла і в ранньому терміні вагітності зробила другу дозу вакцини. Народили живих, здорових діток, все гаразд, все нормально. Є, коли сміялася одна сім'я, приїхали ставати на облік, і я питаюся про вакцинацію, а чоловік сидить і сміється і каже, ви не повірите. Кажуть, що коли вакцинувалися від ковіду, то наступає непліддя. То каже, ми 2 роки лікувалися, вже були готові йти на ЕКО, але пройшли повний курс вакцинації від ковіду і завагітніли через місяць. Тому це не впливає
Народження, так точно. Так. Гаразд, але все ж таки про важкі наслідки, які ви говорили. Якщо жінка вже вакцинована, але при цьому під час вагітності, ну все ж таки, ви самі сказали, що можна захворіти, незважаючи на наявність вакцинації. То чи зменшується ризик як для плоду, так і для жінки, однозначно, якщо в неї вакцини вже були? Однозначно, це зменшується через те, що організм уже, по-перше, він знайомий, він відразу вступає, ну він бореться цей. І кажу, люди, які вакциновані, вони в них може проявлятися там якась тиск, трошки підвищена температура, іноді якась там загальна слабість. Ну, бувають випадки, коли пацієнтка поступає там і є кашель і цей, але це ну в значно легшій формі, аніж у людей, які не вакциновані. І я так розумію, що абсолютно немає доведених фактів в тому, що якщо жінка була вакцинована і вже захворіла, то потім є якісь серйозні наслідки, так як ви кажете, навіть за вмирання плоду. Тобто вакцинація від цього може теж врятувати. Звичайно. Звичайно. Гаразд. І якщо вже, наприклад, ситуація, коли жінка взагалі не мала вакцинацію, ви називали приклад, що якщо одна доза була до вагітності, а другу, наприклад, вводять вже під час, коли жінка дізналася про такий свій особливий стан, не хворобу, так як ви говорили на початку, то чи можна все ж таки, якщо не було жодних, під час вагітності пройти повний курс? Однозначно, теж так. Можна. Для цього теж потрібно обирати. І пацієнти теж є у нас, і вони понароджували живих, здорових діток, з ними все гаразд. Для цього теж потрібно обирати якісь конкретні тижні вагітності, чи може підійти увесь період? Ну, якби таких протипоказів явних немає, ну, ідеальний варіант, припустимо, якщо це дозволяє епідобстановка, зробити це після 12 тижнів вагітності. Угу. Але якщо потрібно, у нас були пацієнти, які робили в першому триместрі, і в другому, і третій триместр. Тобто зрозуміло, від коронавірусу варто захищатися. Однозначно, і в Європі так. Про це не забули. На жаль, у нас через війну повномасштабну довелося відкласти. Якщо говорити ще відносно ковіду і цей, то я би дуже хотіла звернутися до суспільства, що коли говорять людям, що ви маєте одягнути маски, то ви маєте їх одягнути, маски. І будь-де кругом малюнки. Маска має бути не на вусі, не на бороді, а маска має закривати і ніс, і рот. Для захисту. Що ми чергу себе. Не обговорювали з вами кашлюк. Це теж досить таки може бути небезпечна хвороба для дорослої людини. А як бути з вагітністю? Як тут впливає? Ну, кашлюк – це взагалі дуже цікава хвороба, через те, що вона якби бактеріальна інфекція. І якщо брати пологи цих речей, то якщо вона бактеріальна, то вона має дуже гарно лікуватися антибіотиками. Але тут є одне але. Так вона дуже гарно лікується, тільки перших 2 тижні інфікування. А в цей проміжок часу поставити діагноз ну, практично нереально, і його практично ніхто не діагностує. Через те, що кашлюк там чи кокліш, він починається з банального покашлювання, підвищеної температури, загальної слабості, іноді буває нежить. Тобто ну, людина навіть не задумується над тим, що це може бути кашлюк. Так само іноді лікар теж думає, що це може якийсь там банальний грип. Угу. От. Але вже коли проходить більше 2 тижнів, то, на жаль, антибіотиками він лікується дуже, дуже важко. Тому відносно кашлюкам теж має бути вакцинація. Гаразд, які наслідки тут можуть бути і чи можуть бути вони взагалі, якщо жінка під час вагітності захворіла на кашлюк? Я ж кажу, любе інфекційне захворювання, не має значення, чи це грип, чи це ковід, чи це кашлюк, чи це кір, не має значення. Вони всі можуть давати ускладнення, що зі сторони мами, що зі сторони плода. Для плода це може бути вади розвитку, це може бути синдром затримки розвитку плода, це може бути навіть до внутріутробної загибелі плоду. І під час кашлюку так само. Ще одне питання. Я уточню одразу за кашлюк і за COVID-19, ось ці дві вакцини. Угу. Чи вони так само захищають малюка вже після навіть народження, якщо жінка зробить такі вакцини під час вагітності? Ну, виходить, практично всі, якщо мама робить вакцинацію, то в мами виробляються антитіла. І ці антитіла мама передає дитині.
От, і вони певний проміжок часу, тобто по різних літературних даних цей час може бути різний, але від 3 до 6 місяців рахується, що дітки захищені. І від коронавірусу так само? Так. Це дуже добре, це хороший знак. Тому ну, це, що можна, ну, розумієте, можна що, припустимо, ковід це захворювання таке доволі, ну, скажімо, молоде і маловідоме нам, але ті дані, які є світові, то вони однозначно всі говорять про те, що потрібно вакцинувати вагітних. В проєкті «Телемедицина» ми часто говоримо про вакцинацію або згадуємо про різні хвороби, які можуть виникнути через відсутність вакцини. І ось в Україні є стандартний календар щеплень, якого повинні дотримуватися усі, як діти, так і дорослі. І водночас є список необов'язкових щеплень. Можливо, є ще які не передбачені там обов'язково державою, але можливо ви, як акушер-гінеколог, рекомендуєте зробити під час планування вагітності або можливо вже коли жінка буде вагітною. Ну, в цьому аспекті я би хотіла звернути увагу на те, що вакцинація проти дифтерії і правця. Це те, що потрібно повторювати кожні 10 років після 16, так? Саме так. Тобто кожні 10 років. На жаль, ми дуже часто про це забуваємося, бо ще якщо до 16 років нам потрібна десь там довідка, то в школу, то в інститут, то ще кудись там, то на роботу, ми про це пам'ятаємо і це обов'язково робимо. А далі, коли ми вже пішли в доросле життя і ще молоді, нікуди не звертаємося, не хворіємо так часто, от, ми про це забуваємося. Але кожних 10 років кожна людина має проходити вакцинацію від дифтерії і правця. Мені, до речі, про це нагадала моя сімейна лікарка. У вас прекрасний сімейний лікар. Просто прекрасний. Так ось, а вагітні так само, от якщо вже є вагітність, і можливо сімейний лікар нагадав, або можливо після нашої програми жінка згадає, що ось вже пора там 26 чи 36 років, можливо, і варто зробити від дифтерії і правцю щеплення, то чи можна? Можна робити цю вакцинацію під час вагітності. По рекомендаціях канадського керівництва з імунізації, вона рекомендована під час вагітності, тільки єдине, що якщо це ну, не є терміново, то її бажано зробити в терміні вагітності 27-32 тижні. Тобто в якийсь конкретний сімейний лікар, наскільки я розумію, про це знає, на місці можна практично буде проконсультуватися. Практично так. Гаразд. І попередньо ми ще з вами перед програмою спілкувалися про вірус папіломи людини. Від нього теж потрібно захищатися. Вакцинація проводиться, правда, в підлітковому віці за календарем щеплень, але ця вакцинація може захистити жінок від раку шийки матки. Так? Так. От розкажіть про цю вакцинацію, як її, чи можна наздогнати, чи не можна, як з нею бути? Ну, на сьогодні в Україні вакцинація від вірусу папіломи людини, вона йде з розряду рекомендованих вакцин. От, тобто в Україні є на сьогодні зареєстрованих дві вакцини. Одна – це вона перекриває 2 штами, а друга – на 4 штами. От, її рекомендують вводити підліткам до початку статевого життя у віці 11-12 років. Можна починати, в принципі, з 9 років. І має бути проведено дві вакцинації, тобто введено дві дози. Якщо, кажу, почати в віці 11-12 років, тобто ми зробили одну дозу і через 6-12 місяців ми повторили другу дозу. Якщо ж ми до 15 років не встигли, ну, це, до речі, повинна зауважити, що це стосується не тільки дівчаток, а й хлопчиків теж. Якщо, тобто ми до 15 років не встигли, то після 15 ми теж можемо проводити вакцинацію, але тоді вже там нам потрібно буде 3 дози. Тобто одна, через місяць-два друга, і через півроку третя доза. Це, наскільки я розумію, варто зробити вже до вагітності, тобто під час планування, якщо це такий довший період, або вже взагалі після народження дитини, правильно? Так, під час вагітності, то немає якби таких даних і немає показів, але разом з тим повинна зауважити, що грудне вагодовня – це не є протипоказ до вакцинації вірусу папіломи людини.
Тобто, якщо після вагітності жінка планує зробити цю вакцинацію? Так. Чи є ще, можливо, якісь вакцини, які ви не рекомендуєте робити саме під час вагітності? Тому що більшість про тих, які ми з вами сьогодні говорили, ви казали, що вони є безпечними як для матері, так і для плоду. Ну, я ж кажу, єдиним протипоказом – це є живі вакцини. Тобто, якщо є потреба. Чи можете конкретно назвати, від чого не варто вакцинуватися під час вагітності? З того, що є в Україні. З того, що є взагалі обов'язково або рекомендовано. Ну, на сьогодні, припустимо, якщо це вже вік після 16 років, то це виключено грип і ковід. А якихось таких особливих теж немає. Єдине, що хотіла би зауважити, припустимо, якщо пацієнтка, в яких сімейних обставинах чи там по роботі, вона вимушена їхати в якісь країни, де є велика захворюваність якісь певні захворювання. Малярія, тобто малярія там, чи якісь там лихоманки, жовта лихоманка, то вона обов'язково повинна проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем стосовно вакцинації відносно цих інфекцій. Їх теж можна було би зробити тут в Україні. Дивлячись просто, які це, бо, припустимо, якщо брати жовту лихоманку, то вона протипоказана, малярія, по-моєму, теж протипоказана під час вагітності. Але, дивлячись такі терміни, ці моменти можна узгоджувати і дивитися. Загалом, як підсумок нашої розмови, можна сказати, що за рекомендацією акушера-гінеколога чи сімейного лікаря можна зробити більшість потрібних вакцин для жінки, яка чи то планує вагітність, чи то вже вагітна в даний період, або вже нещодавно народила нового українця. Всі можна вакцини робити, і вони є безпечними. Більше того, так як ви говорили, що ковід, грип, там кашлюк, вони навіть захищатимуть самого малюка в перші місяці життя. І це для мене стало абсолютною новиною. Але на сам кінець запитаю, чи все ж таки можливо є якісь протипокази під час вагітності, до яких варто прислухатися і можливо відкласти вакцинацію на пізніше? Зокрема, від грипу чи там коронавірусу? Дивіться, одним із абсолютних протипоказів до вакцинації взагалі це є гостре захворювання, яке йде, протікає з підвищенням температури вище 38 градусів. І це протипоказ тільки для рутинного відтермінування щеплення. І ще раз нагадаю, що виключно тільки живих вакцин під час вагітності не використовуємо ми. Іноді буває, пацієнти з якоюсь складною екстрагенітальною патологією. Тобто пацієнтки може бути гіпертонічна хвороба, може бути цукровий діабет, може бути якийсь статус імуносупресії. В нашому наказі Міністерства охорони здоров'я, про який я згадувала відносно щеплення, там прописано практично всі пункти, просто його треба відкрити, почитати. І відповідь можна знайти на всі запитання. І ще, якщо вже жінка вирішила зробити певну вакцину і прийшла до акушера-гінеколога на консультацію, які відбуваються досить таки часто під час вагітності, то чи можна одразу на місці зробити цю вакцину, чи ви все ж таки як спеціаліст відправите до сімейного лікаря, наприклад? Розумієте, для того, щоб провести вакцинацію, тобто з розряду тих вакцин, які є тільки рекомендованими, а які їх немає в календарі обов'язкових щеплень, то ці вакцини людина має купити. Заодно хочу наголосити, що коли ви вибираєте, бо є категорія людей, які навіть для діток хочуть купити вакцину в аптеці, а не ту, що пропонують їм в перинатальному центрі або в дитячій поліклініці. Тобто закуплену Міністерством охорони здоров'я вже попередньо з відповідними сертифікатами і так далі. Тобто це все можливо, але велике значення має це дотримання температурного ланцюга. Якщо ви купуєте в аптеці, тобто ви в аптеці маєте отримати сертифікат на цю вакцину. До того, зазвичай ви йдете в аптеку уже з термосумкою. Вам аптеці видають цю вакцину, видають чек, коли вона куплена, і ви протягом 2 годин маєте повернутися в... раніше їх називали кабінети щеплення, тепер... Пункт вакцинації. Пункт вакцинації, так, і там вам зроблять цю вакцинацію.
Я вас зрозумів і почув. І дуже дякую за ту інформацію, що ви сьогодні надали. Я сподіваюся, що усі вагітні і майбутні мами зможуть нею скористатися і будуть розуміти, що захищаючи свій організм, вони водночас і захищають свого малюка. Думаю, надіятися, що нас і мене почули не тільки вагітні, але і оточення вагітних. Вакцинація стосовно грипу – це не тільки вагітних, це має бути всіх. І часом, коли люди говорять, та вона сидить вдома, нікуди не ходить, а не потрібно їй нікуди ходити. Ви їй все принесете додому. От. Тому захищайте себе, захищайте своїх рідних. І я б хотіла, ну скажімо, побажати нам всіх такої швидкої перемоги Україні на полі бою. Це того ворога, якого ми бачимо і знаємо. І разом з тим побажати перемоги у війні з невидимим ворогом. Тобто вірусами, бактеріями, які викликають інфекційні захворювання і доволі важкі і страшними наслідками. А це ми можемо зробити, кожен починаючи з себе, шляхом вакцинації. Дякую вам. Тому бажаю здоров'я всім. Нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була акушер-гінеколог Волинського обласного перинатального центру Ольга Тригуб. Якщо у вас ще залишилися будь-які запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.